Вітаю, шановні друзі! В ефірі програма «Міська рада на зв'язку». Я Катерина Тригубова і я рада вітати наших гостей. Сьогодні у нас в студії Микола Леонідович Роздобудько, начальник управління з питань фізичної культури і спорту Миколаївської міської ради. І Сергій Юрійович Чорний, директор спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з веслування академічного. Вітаю вас в нашій студії. Працюємо ми в прямому ефірі. Говорити будемо про наш миколаївський спорт. І можна долучитися до нашої розмови, поставити свої запитання нашим гостям за номером телефону 76-92-42. 76-92-42. Будь ласка, приєднуйтесь. Давайте почнемо з того, от дуже хочу запитати кожного з вас, що для вас є спорт? Ну, спорт – це все. Юнаком розпочав займатися велоспортом після закінчення активних займань спортом. Прийшов працювати в обласне управління спорту, і з 1983 року я працюю в міському управлінні фізичної культури і спорту. Ну, тобто все життя. Все життя в спорті. Все життя. Так, а для вас? Для мене, як би так же, спорт – це вся моя життя в спорті, і, мабуть, спорт – це образ життя. Тому що все своє свободне час, як би, на роботу, все зв'язане зі спортом. А сім'ї як? Долучається до вашої справи життя? Так, да, дружина, майстер спорту з велоспорту, діти займаються роботою, працюють тренерами баскетболу. Ви молода людина, да. У вас, напевне. У мене ребенок тільки-тільки. Маленький, так? Да, ще маленький, а жена в другій області працює, тому поки я сам в спорті. Також дуже добре, і дитина, вона обов'язково дивлячись на батька також. Чимось та буде займатися. Вже проситься на тренування, вже проситься займатися. Найголовніше. До більш таких серйозних справ, от стан справ у галузі, спортивній галузі нашого міста. Сказати, ну, наше місто є одним із найспортивніших міст в Україні, про що говорять виступи наших спортсменів на міжнародних аренах. І не дивлячись на всі гаразди, в місті Миколаїв збережена структура спортивних, дитячо-юнацьких спортивних школ, як розвивається. Міська влада, міський голова виділяють кошти на розвиток дитячо-юнацьких спортивних шкіл. От в місті Миколаїв 28 спортивних шкіл, які займаються більше 9 тисяч юнаків і дівчат. Ну, на сьогодні повністю з міського бюджету утримується 13 спортивних шкіл, дитячо-юнацький спортивний здоровчий комплекс в Карабельному, що в районі Білдюсок, центральний міський стадіон. З міського бюджету надається фінансова підтримка ФОПу інвалідів «Вікторія», щорічно надається підтримка інвалідний спорт. Ну, на 2015 рік на утримання цих спортивних шкіл, всіх закладів фізичної культури, десь виділено 32 мільйони гривень. І на початку року вирішилася судьба спортивних шкіл, спортивних товариств «Україна», «Спартак» і «Динамо», які залишилися без фінансування. І тому, крім коштів, які були виділені ще з державного бюджету, з міського бюджету 1 мільйон 700 гривень, щоб ці школи не позакривались і діти змогли займатися своїм любимим видом спорту, з міського бюджету виділені ці кошти і до кінця року повністю забезпечені. Також комплексна дитячо-юнацька спортивна школа, де стрибки у воду. Щоб зараз, вже в жовтні, думаю, буде функціонувати стрибкова яма для прыжків. З міського бюджету виділено 638 тисяч, щоб до кінця поточного року діти могли займатися цим спортом. Оновлення матеріально-технічної бази. Напевне, ми всі знаємо, яка складна ситуація у нас в країні. На жаль, найближчими роками не можна сподіватися на те, що буде якесь чудо, так, і стане більше грошей, чи стане більш легко працювати, але все ж таки для того, щоб мати отакі високі здобутки, потрібно для цього спортсменам готуватися. І готуватися не просто на яких там неоновлених чи на старих, можливо, на старій базі, а так, щоб вона була, якщо не суперсучасною, то сучасною, для того, щоб вони мали змогу виступати там, де є те, що все, що потрібно для того, щоб отримати перемогу. Як з цим? Ну, в цьому році
На реконструкцію спортивних споруд віддано з міського бюджету 3,5 мільйона гривень, і на капітальний ремонт то біля 4 мільйонів гривень. Зараз 650 тисяч закінчуємо утеплення і дах закінчили школи вищої спортивної майстерності, спортшколу «Надії» закінчується. Буде виділені кошти на дах ДЮСШ номер 7, ЕСДЮШОР номер 6 продовжується. Буквально з 1 жовтня розпочнуть там кошти є, експертизу проєкт приходить в ДЮСОК і в Корабельному районі. Тому кошти з міського бюджету виділяються і влада підтримує. Там от купи тренажери там, на 90 тисяч школи вищої спортивної майстерності купили, лодки, ДЮСШ «Комунаревіс», велосипеди для ЕСДЮШОР велоспорту. На даний ми проводимо тендер і мікроавтобус буде купуватися для ЕСДЮШОР з велоспорту. Тому на обладнання кошти, так, ну, недостатня кількість, але все одно є, виділяються кошти, щоб підтримувати спорт. Це з міського бюджету, це бюджетні кошти, це ті, які потрапляють в бюджет від наших підприємств, так, від людей, які працюють на бюджет нашого міста. Але все ж таки, ну, є така річ, як спонсорство, є така річ, як просто партнерські відносини. Хто допомагає? Є такі люди, можливо, підприємства, які долучаються до такої допомоги і радіють з того, що вони, от, вони допомогли. І є, можливо, перемога, можливо, просто хороший такий достойний виступ на якомусь. Тут допомагають і знають, і так не сильно вони себе так показують. Перед виборами нікого не хочу, щоб хтось сказав, що я як політичну рекламу, кого-то агітую. Значить, допомагають ті, які пішли на вибори зараз, так? Ні, не тільки на ті, що на вибори, не тільки, що на вибори. А школи і самі заробляють кошти, де в оренду, де в спортивні зали, де то 600-700 тисяч на рік, що кошти самі, теж витрачаються їх на матеріально-технічну базу. Ну, давайте так, без персоналу, але все ж таки, можливо, є якась спортивна галузь, так, якийсь вид спорту, до якого долучаються от спонсори і підприємці, ну, просто тому, що вони самі, можливо, колись займалися цим спортом, наприклад, там, вітрильним, чи тим ж веслуванням таким, да, класичним для нашого міста видом спорту. Можливо, хтось ще? От директора школи можна запитати. Так. Ну, в наше время как бы очень сложно найти спонсоров. Поэтому тренеры очень хорошо работают с родителями. Угу. Есть как бы, ряд родителей, которые хотят, чтобы у их детей были новые лодки и новые весла, и вывозят их на те же сборы. Но в этом как бы у нас нет потребности, потому что, ну, в этом году у нас предостаточно нам выделили денег для соревнований, для выезда на сборы. Также у нас, ну, и мы подготовили в этом году чемпиона Европы, призера мира. Хотя у нас в школе каждый год спортсмены есть такого уровня. Мы готовим каждый год. У нас, а сколько вообще у вас занимается? Около 130 ребят? Спортсменов. Ага. И от какого возраста? С 12 лет до 23. Ага. А почему раньше нельзя? Потому что как бы вид спорта уже более для взрослых, ну, 12-летних ребят и девочек. Потому у нас лодки очень, ну, как бы они тяжелые, они неудобные, весла, и нагрузки идут, тоже нагрузка идет серьезная. Потому что в лодке-то все-таки надо оттолкнуться от воды, чтобы она поплыла. А кого будет больше, мальчишек или девчонок? И почему девчонки идут? Потому что они у вас все-таки есть. Вы знаете, каждый год ситуация по-разному. Иногда бывает мальчишек больше, иногда бывает девчонок больше. А какая аргументация вот у девочек, допустим, у мамы с девочкой, которые пришли поступать к вам в школу заниматься? Ну, в первую очередь, это оздоровительное. То, что там говорят, что на академическую греблю те, которые приходят девочки, у них большие плечи, там они вырастают. Нет, это всего лишь обман. На самом деле, ребенок какой вот он есть, структура у него тела. Если ему природа дана, он будет двухметровый, значит, он будет двухметровый. Ну, немножко, конечно, подкачается, фигура немножко приобретет такой спортивный. Ну, и, в принципе, не только же гребля, да, у вас комплексный. Комплекс. У нас и бегают, и играют в футбол, конечно, и баскетбол, и волейбол, и плавают. И... Ну, в основном маленьких детей, которые приходят 12-13 лет, то они занимаются игровыми видами спорта. Как бы гребля – это не основное. Они выходят на воду там раз-два раза в неделю. В основном они играют в футбол, баскетбол, бегают,
плавают в той же речке, в походы ходят с тренерами, пикники им устраивают для того, чтобы как-то их заинтересовать, и чтобы они приходили, было интересно. А какой процент уходит потом в профессиональный спорт? Очень маленький процент, буквально там 10-8% из этого всего уходит в профессиональный. А насколько вообще принято, и вот насколько ребята остаются уже на всю жизнь вот такими приверженцами, допустим, этого вида спорта? Хотя имеют другую профессию, идут там, становятся инженерами, учителями, врачами, учеными. Нет, остаются, и даже вот посмотреть на наших ветеранов, которые уже давно они закончили свою карьеру, работают в разных сферах деятельности. У нас есть чемпионы мира по ветеранам, в этом году у нас тоже двойка чемпионы мира. Они остаются, и через какое-то время, там 10-20 лет, им все равно хочется вернуться, и они приходят в ветеранский спорт. Они занимаются и хотят чего-то опять показывать. По тренерскому, по педагогическому составу есть проблемы, нет проблем? Нет, проблем нету с этим. Студенты заканчивают институты, приходят на работу, тренеры работают. Также у нас заслуженных 6 тренеров, заслуженных тренеров Украины, поэтому проблем с этим как бы нету. О достижениях, да, давайте поговорим. Вот сколько, например, нужно выехать там за год, допустим, на соревнования, да, для того, чтобы ну, быть в струе, да, быть где-то на вершине, быть на виду, скажем так, пусть не постоянные победы, да, одерживая, но все-таки. Ну, чтобы знали, вот в Николаеве академическая гребля на высоте. От желания самого ребенка заниматься этим видом спорта. Ну и, наверное, от возможности все-таки и самой школы. Ну, возможностей хватает у школы, поверьте мне. Школа одна из лучших школ по академической гребле в Украине. Ну, я думаю, в Николаеве это знают. Ребенку, допустим, который пришел в 12 лет, ну, ему надо пару лет, наверное, потренироваться, позаниматься, научиться, потому что вид спорта очень сложный. И потом, естественно, поэтапно, сперва городские соревнования, потом областные, потом детские чемпионаты Украины среди юношей. Ну и так дальше вот он растет, и если он этого хочет, у него это все получается. Ну, я думаю, вот до 2-3, до 4 лет занятия спортом, уже до кандидата в мастера спорта он добирается. Вот последние удачи, последние достижения, последние победы, крайние, да, как говорят спортсмены, последние не будем говорить, нельзя. Чему ваша душа радуется? Как директора школы, как спортсмена, как тренера? Ну, у нас в этом году, конечно, я уже говорил, буду повторяться, чемпион Европы и призер чемпионата мира в Бразилии. Очень обидно, они могли выиграть, ехали первые, там случился каузус, и они приехали третьим. Как бы вот это вот самый такой хороший результат. У нас еще есть спортсмен, который был на Европе тоже третьим. Ну, как бы вот, я думаю, это достойный для детской спортивной школы результат, такой вот юношеский, который радует и который приятно кому-то рассказать. Мы еще поговорим об одних соревнованиях, да, которые вот буквально состоятся очень-очень скоро. А Микола Леонідович, а вы скажите, будь ласка, вот про здобутки в інших галузях. Вот просто що вам гріє вашу душу? Ще хочу додати, що на днях вихованці, вже ветерани спорту, там Дмитро Прокопенко і Іван Бурик стали чемпіонами Європи за академічне веслування. І всі зазначити, що ветерани з академічного веслування постійно участвують в міжнародних змаганнях і представляють місто Миколаєві Україну. Ну, всіх, якщо перерахувати, тут треба дуже багато часу, мов цих, що кого-то назвав, когось ні. Всіх видах і фехтування в цьому році є, і там велоспорти, де були, от рахувати, є, були всесвітні студентські ігри, універсіада була там, перші європейські ігри, де миколаївські спортсмени дуже показали дуже добрі результати. І велоспорт, фехтування, легка атлетика, веслування на байдарках і каное. От молоді спортсмени, там Кухарик Олег, 18-річний спортсмен, виграв чемпіонат світу серед юніорів. І багато, зараз будуть завоювати ліцензії, буде підготовка до 16 років до Бразилії, до Олімпійських ігор. І, думаю, спортсмени наші достойно виступлять на Олімпійських іграх. А якщо зробити таку трошечки невеличку ретроспективу, зараз працювати легше, складніше, якщо складніше, то за рахунок чого ви все ж таки тримаєте на висоті галузь спорту?
Ну, спорт... разом з командою, так. Ні, ну, і тренера... Боже, є команда, ви ж не один працюєте. Ну, тренера давно звільно, 13 спортивних шкіл, там, високі, всі тренера. 300 працюють в місті Миколаєві, в школах 370 тренерів, які вже там більше сотні на заслужені тренерів України, про що говорять, що результати дійсно у нас добрі є. Тренера працюють, да, допомагають, ми чим можемо, тим допомагаємо. Спасибо і міській владі, друге, що, бо дуже тяжко виживати зараз і куди-то їхати на змагання, це треба великі кошти. Спасибо батькам, що допомагають відправляти, а якщо не будеш постійно брати участь в змаганнях, то результатів не буде. Це від спорт, це важка робота. Да, коли от показують результати, це видно вже, коли це свято. Пік свята, це друге. Красиво. А коли кожен день кропотна робота проходить, дуже тяжко. Тренера вкладають всю свою як, час і кошти свої, все, щоб спортсмени допомагали з таких результатів. Давайте вернемося к школі академічної греблі. Як вам можна поступити? Є якийсь граничний срок по прийому? Как бы набор тренерами проводится круглый год, тренеры приглашают, ходят по школам и ну, приглашают детей. Поэтому набор с 12 лет, кто желает, приходите, звоните. Наша школа находится на реке Энгул, маршала Малиновского, 74 наш адрес. Поэтому ну, есть на сайте горосполкома, там где все спортивные школы, заходите, смотрите, там номера телефонов, звоните. Мы будем рады вас видеть. Есть ли у вашей команды, у вашего педагогического коллектива, возможно, у всего коллектива и взрослых, и детей, какой-нибудь, может быть, лозунг, может быть, какая-то одна фраза, которая может охарактеризовать вот все ваши стремления, все ваши желания и вот всю вашу жизнь в спорте, вот в этом спорте, в этой школе? Это очень сложно. Может быть, она есть у вас, какая-то формулировка? Это очень сложно, конечно, одной фразой. Это двумя все. Давайте, двумя. Может быть, двумя. Да, ну, я даже не знаю, это все надо, этим надо жить, это надо любить, и тогда чего-то добьешься и что-то получится. А как вы пропагандируете свой спорт? Все-таки он специфический, он очень интересный, он очень зрелищный, в принципе, достаточно зрелищный, скажем так. Но все-таки специфика есть, да? Надо там для начала хотя бы не бояться воды и уметь плавать, ну вот хотя бы немножко, да? Ну для этого у нас есть спасательные жилеты, для этого спасибо Николаю Леонидовичу, спасибо нашему мэру. Мы купили в этом году 5 учебных лодок новых, в прошлом году нам купили моторы. Поэтому для того, чтобы учиться и научиться, у нас как бы сейчас на данный момент есть все. Пропагандируем, также мы на телевидении выступаем, приглашаем детей. Ну и в основном это работа тренеров, которые ходят по школам, которые раздают свои визитки, печатают свои разные картинки академической гребли, фотографии и приглашают детей заниматься в школу. Вот мы уже начали говорить о достижениях, о таких вот хороших таких праздничных вещах, и вот у нас просто грядет 50-летний юбилей нашего центрального стадиона. К нему готовится, будет большой праздник, уже в интернете даже есть реклама, да, всех приглашают на праздник. Идет реконструкция. Вот давайте о серьезном таком, да, что получит стадион к своему 50-летнему юбилею? Ну, за инициативы Володимира Дмитрійовича Чайки в 2006 році розпочалася реконструкція центрального міського стадіону. Зараз, якщо подивитися зараз, то вже його можна не знати, який він був, в якому стані і зараз, який він. Протягом цих років вже з міського бюджету десь виділено 38 мільйонів гривень для цього ремонту. Да, 50-річчя буде парад нас і спортивних школ. Подивляться підростаюче покоління спортсменів, будуть показові виступи спортсменів. Це в неділю, здається. Цю неділю, да, 15:00 початок. Будуть номери наші художньої самодіяльності, буде на що подивитися. І буде футбольний матч. Наші будуть грати з Оболонь-Бровар, міста Київ команда. На що розраховують? На перемогу, звісно ж, наші кращі. Вони завжди за перемогу, а там вже як вийде.
треба, да. Завжди наші краще. Да, ну, да. Скористаємося нагодою і запросимо всіх наших телеглядачів у неділю о 15-й годині завітати на наш центральний стадіон, розділити радість святкування разом з колективом, разом з нашими спортсменами і повболівати за нашу команду, тому що наші краще, завжди наші краще. Або ж, якщо, не дай Боже, буде так, що перемога в цього разу буде не у нас, то ми щиро будемо співчувати і підтримувати наших спортсменів для того, щоб вони віримо. Але все ж таки такий варіант, що співчувати також потрібно. І дуже підтримувати, дуже підтримувати. Продовжуємо далі. І давайте о ваших соревнованиях. Да, у нас проводиться на акваторії ріки Інгул. Сьогодні день приїзду, 25-27 числа соревнования, чемпіонат України серед дітських спортивних школ і вищих училищ фізичної культури. Поэтому все желающие могут прийти, посмотреть. Гонки будут начинаться с 10 утра завтра, с 26 числа. Поэтому ждем вас в гости, приходите. Это будут лучшие академисты со всей Украины. Да, лучшие академисты Украины, чемпионат Украины. Чемпионат Украины. Немного времени у нас остается, поговорить еще можно и нужно. Знаєте, про що хочу запитати? Завжди є плани, так? Завжди є плани, які виконуються, завжди є плани, які, можливо, залишаються на потім в силу об'єктивних причин. Що було виконано із того, що ви хотіли зробити, дуже хотіли і зробили, а що ще хочеться зробити і буде зроблено трошки пізніше? Ну, практично то, що планувалося, воно до кінця року буде завершено, що реконструкція, там ремонти спортивних баз, придбали обладнання, і що кошти є, виділяється. Практично то, що планувалося, виділили на них кошти, і все буде виконано. І зараз плануємо всі побільше заходів, і щоб було коштів, щоб перевести на наступний рік. Я думаю, що з міського бюджету, навіть новий депутатський корпус на спорт буде виділяти кошти, бо тому наші спортсмени представляють наше місто Україну за кордоном. Процеси децентралізації, вони йдуть по всій країні, вони не можуть не торкатися всіх управлінь, всіх галузей. В цьому плані, чи буде вам легше працювати, чи ви залишитесь на тому ж рівні, ви будете працювати так, як ви працювали якісно, чи, можливо, ви бачите щось, що буде вас підтримувати і стане трохи легше, комфортніше? Ну, якщо місто буде заробляти, буде бюджет поповнюватися коштами і буде більше виділятися на спорт, на дитячо-юнацький спорт, спортивним школам, для будівництва нових спортивних баз. В цьому році, як було перерозподілення бюджету, вже буде і додають кошти на спорт. Само управління, от завжди цікаво, хто працює в таких структурах, тому що завжди ми бачимо начальника, так, десь по телебаченню, він на якихось заходах, а от ваші кадри. Кадри є, всі були спортсмени. От заступник управління Машкін Олег Валерійович, чемпіон Європи, срібний призер чемпіонату світу. Там хто легка атлетикою, там тенісом займався, всі відношення до спорту таких нема, щоб не мало відношення до спорту, працювали в управлінні. Але все ж таки професійний спортсмен, навіть найкращий там чемпіон Європи, чемпіон світу, він людина, яка має специфічні знання, так, має специфічні навички. Коли він йде вже на адміністративну роботу, його потрібно навчити. Що відбувається, коли людина до вас приходить? Вона повинна пройти якийсь певний курс, можливо, закінчити спеціальний курс десь в університеті для того, щоб мати ці навички, чи, можливо, прийти працювати, а потім, наприклад, навчатися дистанційно в Інституті державного управління? Практично, спортсмен тренується, бачить, що робиться, де. Це практика. Все ж таки адміністративна робота, вона трошки інша. Практика, і все таке, не треба вчитися, зразу прийшов, чоловік не може знати все. Він один від спорту, знає, там є висловлення академічне, у нас 57 видів спорту. Працювати треба, вчитися, і так зразу все не вийде. Є можливість підтримувати свою кваліфікацію, підвищувати свою кваліфікацію і навчатися, можливо, як от я говорила, в Інституті державного управління? Так, є курси підвищення кваліфікації, є фахівці наші вчаться.
Обмін опитом іде. Зараз з управління Яна Франк буде проводитися семінар для управлінців фізичної культури і спорту. Туди йдуть наші там, приймати опит, там, ділитися своїм, що робиться. Сергей Юрьевич, у вас большое-большое хозяйство, да, и это не работа, которая, допустим, да, вот тренером, у тебя есть команда, ты хорошо работаешь, ты вот получаешь от этого удовольствие и все-таки вот работаешь с людьми. У вас еще, да, работа с людьми, причем и с большими, и с маленькими, огромная административная ответственность. Хозяйственная, потому что те же строения, помещения, ремонты и так далее. Насколько вам комфортно работать именно директором школы? Насколько вам этого хотелось, как вы это видели, и что получили на выходе? Не разочаровались? Изначально я работал тренером, был старшим тренером школы, но потом неожиданно так получилось, что стал директором школы. Ну, знаете, поначалу, конечно, было очень сложно. Это не все так просто, как кажется со стороны. Вроде бы, что там, подумаешь, работа директора. Но потом, когда уже освоился через несколько лет, конечно, уже стало намного легче. А сколько вы работаете? Проще, 4 года. Да, поэтому как-то проще, легче стало. И такое ощущение, как будто сел на свое место в жизни. Спасибо большое, дякую вам, шановні друзі, за те, що ви були в нашій студії. Ще раз користуюсь нагодою для того, щоб звернутися до наших телеглядачів у неділю о 15-й годині. Ювілей нашого центрального стадіону і гра, футбольна гра між нашою командою і ким? Оболонь, так? Оболонь, Бровар, Київ. От. Приходьте, будь ласка, долучайтеся до святкування, вболівайте за наших. Я ж прощаюся з вами до наступної зустрічі в нашому ефірі.